Перше, хочу дуже подякувати усім вам, що ви сьогодні подкотилися сюди приїхати в нашу патріаршу дому тут у Львові. Мені дуже приємно, дуже важливо для мене особисто всіх вас побачити. Дайте вам просто в очі подивитися. Бачиться плакати на очі. Щоб може вас поплакати навіть. Разом той бік вас зділити. Знаєте, коли ми разом збираємося, нам легше стає, правда? Коли ми відчуваємо, що в нашому полі ми не є саме на саме. Тому як ваш батько, хочу сьогодні вас обняти. І висловити сьогодні до вас пошану. Пошану до вашого страждання. Повагу до того терпіння, яке ви переживаєте. Але треба втерти сльози, бути сильними і мужніми, і далі боротися. Знаєте, відколи почалася ця війна, вже з 14-го року, як було згадано, знаєте, наша церква постійно, в різний спосіб супроводжує своїх дітей. Як тих хлопців, які там на передовій, так і їхніх дружин, матерів, дітей. Наша церква, як мати і вчитель, знаєте, намагається справді підтримати свій народ. І ми, що вам скажу, що 13 років вже багато чого навчилися. Можливо, ми до кінця чогось вміємо і можемо. Але багато чого навчилися. І трошки вам хочу розказати. Добре? Як ми це переживаємо, що ми робимо, а потім можливо послухати один другого. Найперше, це дуже важливо для тих хлопців, які сьогодні перебувають в полоні, щоб ви тут не заламалися. Їм так важливо розуміти, що за них хтось бореться, що ви за них переживаєте, що ви стукаєте до неба в ваших молитвах, а так само до кабінетів можновладців, до сумління міжнародної спільноти. Їм дуже важливо знати, що ви боретеся за них. Їм там постійного, кожного дня намагаються втовпмажити, що вони нікому не потрібні, що вони їх забуті, їх ніхто не буде шукати, ніхто їх не буде обмінювати. Вони хочуть їх зламати. А ми з вами різними способами повинні до них донести нашу вісту, що ми за них боремося. Кожен на своєму місці. Знаєте, їм було дуже гірко бачити ваші сльози. Але дуже важливо і для них те, що ви втираєте ці сльози і далі живете. І ваших дітей, і ваших внуків, і ваших рідних і близьких. Тому нехай та наша сьогоднішня зустріч з одного боку, знаєте, буде таким обміном болю. А з іншого боку, я би дуже хотів, щоб ви і я з твоїх зустрічі вийшли сильнішими. Добре? І будемо разом боротися. Будьте певні, що Господь Бог за ті роки, вже майже 10 років скоро, створив дуже багато чудес. Знаєте, те, що неможливе у людини, можливе у Бога. І тому та сила, яка дає нам можливість осягнути успіху, то є наша віра. Треба вірити в Бога і вірити в перемогу.
І тоді Господь Бог скаже, ну нехай буде вам у вашій вірі. Дуже важливо, що ви збираєтеся разом. Я дякую, що ви організовуєте такі зустрічі, бо треба взаємно один одного підтримувати. І повірте мені, наша церква вас сам на сам з вашим Богом не лишить. Тільки якщо ви довіритеся в своїй церкві, ми будемо вам допомагати. За ті роки вже були різні такі, знаєте, табори в наших монастирях, такі різні, знаєте, групи взаємної підтримки, групи лікування ран. Тому що не тільки наші хлопці є зранені, а теж ми є зранені. І я в тому числі, знаєте, ми мусимо взаємно набратися мужності і лікувати наші рани. Мені передали вже список 61 особи. Я вам розкажу, що зазвичай я в таких випадках роблю. Знаєте, найперше, коли мені передають списки наших полонених, навіть зниклих безвісти, ми за них молимося. Ми трактуємо ті списки, як списки тих, за кого подають на службу Божу. Тому що тої чи іншої особи може не бути у списках, які люди складають, знаєте, але у Господа Бога кожен є записаний в його пам'яті, в його книзі життя, як каже пророк Ісаїя, на його руках. Твоє ім'я є написане на моїх руках. Починаючи із того 14-го року, яких тільки вже обставин не переживали. Не тільки молячись за тих, кого нам подають до нашої уваги, але борячись за кожного з них. Коли почалася тепер ця вже повномасштабна війна, з самого першого дня я особисто постійно зустрічаю батьків, матерів, дітей, які шукають своїх рідних і близьких. Я тоді намагаюся просити, дайте мені інформацію. Бо от, я об'їхав всі наші, знаєте, екзархати на сході, на півдні України, і кругом, і в Харкові, і в Чернігові, і в Сумах, і в Миколаєві, і в Одесі. До мене приходять такі самі жінки, матері, як ви, і просять у своїх дітей і чоловіків. Я все прошу, от, дайте мені інформацію. Що я потім з нею роблю? Я її передаю в руки папі Франциску. От ви згадували про зустріч минулого тижня. Я передав особисто папі список із 41 іменем наших медиків. Більшість з них – це медики, які були взяті в полон в Маріуполі, в Азовсталі. Там є і військові, і цивільні. І ми знаємо, що міжнародне гуманітарне право по-іншому трактує медиків, ніж інших осіб. Але ви собі уявіть, вже майже півроку, скільки вже всього було сказано і зроблено для тих, хто був взятий полон в Маріуполі, і до кінця ще бачите всього зробити не вдається. Але папа мені особисто сказав, в присутності всієї нашої ради, будьте певні, наступного тижня я це відразу передам в руки посла Росії при Ватикані. Тобто це є дипломатичний шлях. Чи він є успішний? По-різному буває. Але чи треба не користуватися обов'язково? Я вам більше можу розказати. Ви, можливо, знаєте, що двох наших священників, отця Івана Левицького і Богдана Галатея, заарештували в Бердянську. То вже четвертий місяць ми намагаємося їх рятувати.
що нам вдається. Ми знаємо, бо багато інших цивільних осіб було заарештовано і перебувають в ув'язненні, як там Марія Мирбачанки, в Бердянську разом з ними. І вони, коли їх відпускають, то нас повідомляють і кажуть, що отців кожного дня піддають тортурам. Вибивають у них зізнання у таких злочинах, які вони ніколи не чинили. Зробили таку акцію, ми підкинули зброю у нашу церкву Бердянську. Зробили публічне знайдення цієї зброї. І сьогодні з них вибивають силою і тортурами зізнання про те, що вони буцімто організовували партизанські рухи. А це означає, що вони хочуть зробити публічний процес не над ними, а над нашою церквою. Вони хочуть церкву нашу засудити, позбавити права наших людей, які опинилися по ту лінію фронту, права мати свою церкву. Ми це розуміємо. З ким ми тільки вже не говорили, куди ми тільки не писали, з якими послами, якими державами ми тільки не мали перемовини, щоб звільнити наших отців, і, на жаль, поки що ми нічого не здобули. Але треба слухати, треба працювати. Коли, наприклад, є різні інстанції, наприклад, дипломатичні інституції, міжнародні правозахисні організації, які шукають людей через свої контакти з Росією, ну тоді Росія в той чи інший спосіб намагається їх теж віднаходити. Хоча Росія не допускає жодної міжнародної інституції до місць утримання ув'язаних військовополонених. Треба собі на якихось на дні ілюзії плекати, що Червоний Хрест щось поможе. Вони нікого не пускають. Вони бояться ані Бога, ані людей не соромляться. Це є якась така дикість, про яку сьогодні, в 3-му тисячолітті, погоді навіть собі уявити. Відмінює там трудність, знаєте. Тобто, коли такі дві таємниці зустрічаються, таємниця з українського боку, яка просить, таємниця з того, знаєте, дикого боку, яка шукає і думає, кого віддати, з ким турбуватися, знаєте, то тоді все стає доволі складно. Але не треба зневірюватися. Так само, знаєте, були такі обставини, але це здебільшого йшлося про цивільних осіб, які просто за них турбували, хотіли гроші, хотіли викуп. Але дуже будьте з тим обережними. Знаєте, бо є ж тільки шахраїв, які хочуть на вашому горі нажитися. Не готуйте нікому грошей. І тут треба бути дуже мудрим і дуже обережним. Я дякую, що ви вірите в своїй церкві. Ми будемо все робити. Я особисто обіцяю, що все те, що можна по-людськи зробити, щоб знайти ваших рідних і близьких, щоб їх якось врятувати, ми не будемо робити. А решта, дай Бог руки Божі. Добре. І молимося, працюємо, спокійно і ніколи не пускаємо рук. Я так щиро розповідаю, маєте майже кожного місяця збираю такі списки. І так передаю в руки тим, з ким зустрічаюся. І так собі думаю. Я то даю руки не так папі, але Господу даю руки. Бо там, де людська рука не може досягнути, там ти, Господи, можеш дістати. Ну, тому вже нам. Тобто ось такий спосіб, знаєте, як ми це намагаємося робити, то, що ми вміємо, то, що ми знаємо. Наскільки це успішно? Ну, буває по-різному. От, я вам розказую, до наших отців поки що ми не добилися ніякого успіху. Але я пригадую, що одна із перших таких справ, якою я особисто почав займатися, це були наші хлопці
нацгвардійці, ви пам'ятаєте, які попали в полон в першій дні війни біля Чорнобильської зони. Місто Славутич, там і наша вже активна парафія, наш священник, який капеланом є Національної гвардії. Ось, ну і він усіма тими родинами, жінками, дітьми опікується, навіть як священник. Ось, я поїхав туди і мав таку зустріч з ними, як з вами. Вони кажуть, ну всі сьогодні пам'ятають про Азов, про Маріуполь, а про наших хлопців так ніхто не говорить. Поможіть нам. Це був квітень місяць, коли ми отримали ці інформації від тих родин. Я відразу це передав у травні місяці. Усім їм дозволили написати лист додому. Багато навіть не знали, де вони є, чи вони живі. Жодної інформації. Те, що попали в полон, то знали, але чи вони живі, чи ніхто не знав. І цікаво, знаєте, що всіх було написано одне речення. Жив здоров. Але жінка, мама знає точно, може пізнати, чи то її син, чи чоловік, чи ні. Травень місяць. З того часу завжди в кожному обміні були обміни по 20, по 50 чоловік. Завжди була частинка назва гвардійської, знаєте, завжди був хтось своїх груп. Цікаво, що їх порозкидали по цілій Росії. Деякі з них навіть за Уралом, знаєте, ліс валили. В різних таких, знаєте, концтаборах. І знаєте, як було мені приємно, коли от мама, знаєте, приїхала подякувати за свого сина. Я би так хотів, щоб з вами мами мене побачили. Тому що один день ми могли знову зустрітися разом з вашими хлопцями і подякувати Господу Богу за те, що вони живі і за те, що вони є вікторами. От те, що ми робити, мабуть, і будемо робити. Тому тримаємося. Бачите, кожен має свій фронт, правда? Ті хлопці, які на сході, мають свій фронт, ви, їхні родини, мають свій фронт, але ми всі мусимо вистояти. Ми всі мусимо, знаєте, ту нашу спільну перемогу кувати. Кров за кровом, не зважаючи на біль, розпач, невідомість навіть. І всі інші обставини, які часами є такі, часом навіть нестерпні. Ось. Знаєте, що я особисто, наша церква вам до послуги. Добре? У нас немає чарівної палички. А в нас є добра воля. Добра воля, як вашої ширшої родини. І як ми стукаємо, правда, нас всі розуміють. Є дуже багато добрих людей на світі, які готові допомагати. Але справді нам треба зробити свою справу, а решту лишити в руки Господа Бога, і Він робить своє. Я пригадую, одного разу прийшла така молода дівчина, просила благословення, потім каже до мене: «О, а тепер, як я буду заміж виходити, ти мені мусиш шлюб дати». І каже: «Дитина, ти робиш своє, а я собі то не зроблю». Вирубіть своє, не своє, і спільно, сподіваємося, ми досягнемо того результату, рятуємо, поможемо тим, хто сьогодні є в руках Бога. Ну, дуже дякую. Дякую за те, що ви прийшли. Дякую за те, що, скажімо, ви так мужньо тримаєтеся. За те, що ви боретеся за своїх дітей, своїх чоловіків, своїх рідних і близьких.
Ось, і будьте певні, що Бог вислухає ваші молитви. Мені би так хотілося вдарити кожен вам вашу сльозу, вибачте, плакати. Хто сьогодні от, обличчя заплаканої жінки, дружини, мати, це є обличчя заплаканої України, нашої батьківщини під час її